Доброго вечора, шановні глядачі. Розпочинаємо вечірній блок на обласному телебаченні «Галичина в проєкті» про головне в деталях. Сьогодні, так би мовити, в першій його частині обговорюємо вчорашній футбольний матч 16-ї Кубка України з футболом між Івано-Франківським Прикарпаттям і Львівським Карпатами. Для цього до нашої студії завітав президент футбольного клубу Прикарпаття пан Василь Ольшанецький. Тож, пане Василю, доброго вечора вам. Добрий вечір. Всі задоволені вчорашнім результатом. 2-1 на користь нашої рідної команди. Всі чекали загалом цієї події у Івано-Франківську. Давно не було професійної вищольгової прем'єру лігової команди на Прикарпатті. Футболісти теж налаштовувалися, всі переживали, як воно все відбудеться. Слава Богу, все вдалося. Перемога, як то кажуть, за нами. Так? За рахунок чого, на вашу думку, нашим гравцям вдалося перемогти і досі так красиво виглядати під час цього матчу? Ну, я вам скажу, що ми давно готувалися до цієї гри. Тобто, ніхто не знімає з нас ніякої відповідальності за чемпіонат другої ліги. Ви знаєте, що перед нами поставлена задача виходу першої ліги. Але кубкові баталії, вони тим і інтересні, що команди, скажімо так, різного рівня, тобто прем'єр-ліга, друга ліга, прем'єр-ліга, колективи фізкультури, є такі є приклади такого, що перемагали команд прем'єр-ліги. Тому що це кубок, зрозумійте, тут багато залежить від настрою, багато залежить від колективу, від того всього. Так ми і настроїли хлопців. Єдине, що ми переживали, щоб хлопці просто не перегоріли. Бо бажання було видно на тренуваннях, як вони віддаються, як вони працюють, з яким бажанням вони виходять на то футбольне поле. Але слава Богу, що вчора все вдалося. Тобто ви самі бачили, що ми достойно не тільки виграли, але й достойно грали. Тобто ми нічим не уступали Карпатам, команді, яка грає в прем'єр-лізі. Хоча ми граємо поки що в другій лізі. Хлопці самою віддачею, натхненням, бажанням, я думаю, що вони в першу чергу виграли тільки із-за того, що вони більше хотіли, ніж Карпат. Ну, звичайно, більше поговорити про тактику можна було спитати у головного тренера Володимира Ковальчука. Все ж таки, хочемо від вас почути, яку тактику саме вибрали на матч і вивчили, напевно, суперника, так розібрали, як то кажуть, по кісточках. За рахунок чого все ж таки вдалося перемогти, тому що у складі Карпат високоякісні, якби там не було футболісти, так? Звичайно, так. В Карпатах грають дуже хороші футболісти, зібрані хороші футболісти. Тобто, ви ж бачили вчора і Худобяк, і Гладкий, і інших багато людей, які із досвідом і все. За рахунок чого ми їх переграли? Та за рахунок того, що ми хотіли, ми рухалися, ми бажання. Найкращим гравцем, на мою думку, вчора в Карпатах був один Ігор Худобяк. Тобто він всюди встигав, все він все робив. А наші хлопці просто випереджали їх на долю секунди. Так, як був забитий перший м'яч, ви бачили, що Борошкевич просто обікрав одного із захисників і вийшов один в один, віч на віч, і забив свій гол. Професійно, холоднокровно і майстерно. Я думаю, що тільки за рахунок цього. Вивчали ми Карпати? Звичайно, що ми вивчали. Обов'язково кожну команду вивчаємо, кожну команду передивляємося, з якою нам потрібно грати. Але Карпати – особлива увага, тому що все-таки територіальні сусіди. Ну, то, що там охрестили Галицьке дербі чи як, ну, напевно, так і вийшло, що дербі. Ну, але ми доказували на полі. Тобто, я вважаю, що ми вчора виглядали достойніше, ніж Карпати. Непередбачений результат поєдинку, напевно, для всієї футбольної громадськості України. Вчора бачили результати інших матчів, також спілкувалися в роздягальні вже й самими футболістами, кого б вони хотіли в наступному, вже в дні 8-ї фіналу Кубка України. Різні думки говорили. Голкіпер Вульчин розповідав, щоб не проти зустрітися з кимось з грандів саме Івано-Франківську. Як ви ставитесь, хто реальний суперник для Івано-Франківської команди на сьогоднішній день? Ну, я вам скажу, знаєте, ніхто ж не вірив, що ми дійдемо до 1/8 фіналу Кубка України, але ми дійшли. Зараз, ну, будь-хто з суперників попадеться, тим більше в 1/8 вже вступають всі гранди. Ви знаєте, 6 команд, які були перші в тому році, вони зараз включаються в Кубок України. Хто попадеться? Ну, не знаю, хто попадеться, але грати ми будемо з усіма командами. Будемо старатися, будемо намагатися. Так, звичайно, я розумію прекрасно, якщо попадеться Шахтар чи Динамо, це
дуже потужні колективи, дуже сильні команди. Ну, але грати все рівно буде. До речі, жеребкування вже в п'ятницю, тобто завтра, так? Так, і буде визначено, з ким зустрінеться воно Франківськ. Так, буде проведено завтра жеребкування Федерації футболу України, і там кого випаде жереб, то і буде. Нічого не зробимо. Давайте ще обговоримо одну іншу сторону вчорашньої футбольної зустрічі. Це поведінка львівських, так би мовити, ультрас, тому що повноцінно їх не можна так назвати після вчорашніх подій. Так? Всі знали, більшість знало про те, що саме так розгортатимуться події. На вашу думку, якщо так всі прогнозували, чому не можна було призупинити якимось чином такі хуліганські дії, які дійшли і до крові, і до зламаних рук, до великої агресії на футбольному полі, так? Так, я вам скажу так. Давно не було у нас такого футболу. Тобто місто, всі відвикли від того, що можливі такі варіанти. Ми ходимо всі на футбол, ми бачимо, що наші вболівальники толерантні, вони ведуть себе адекватно. Тобто вони підтримують команду, вони вболівають, вони роблять все для того, щоб команда грала, показувала гру, характер і так далі. Вчорашні події з львівськими вболівальниками, ну, мені важко назвати їх вболівальниками. Таке враження складалося, що їм все рівно було, як закінчиться гра, що вони приїхали сюди просто робити біди. Біди. І, чесно говорячи, добре, що ми десь передбачали таке, ми співпрацювали і з поліцією, національною поліцією, і патрульною поліцією, і Національною гвардією. І ми десь це передбачали. Тобто ми попереджали, що можливі будуть такі варіанти. І воно виправдалося. Тобто то, що ми передбачали, воно виправдалося. Добре, що готові були всі служби, тобто і пожежники, і міліція, і поліція, і Національна гвардія, і всі. Тобто не дали розгулятися. Єдина причина, і взагалі, що би могло завадити такій ситуації, яка вчора відбулася, це, мабуть, перемога львівських Карпат, так? Ну, я думаю, що так. І то я не впевнений, щоб вони цього не повторювали, що вони цього би не робили. Мені здається, що в них це була спланована акція. Просто приїхати в Франківськ і показати, які вони є на самому ділі ці ультрас. Ну, вони показали в першу чергу для своєї команди львівських Карпат, і тільки команди, але й тих гравців, які були на лаві для запасних. Знаємо, що і постраждав і Федецький, і інші представники команди. Так? Відкрито кримінальні провадження. Загалом, як все розгорталося після першої хвилі, так би мовити, всіх подій після матчу? Після матчу я вам скажу, що автобус з львівськими Карпатами ще довго не міг виїхати від стадіону. Тобто гра, якщо закінчилася там десь по 9, то автобус виїхав десь порядка 11:30 ночі. Тобто стояли кордони поліції, стояли кордони Національної гвардії, стояли ті ж фанати львівських Карпат. Вони все хотіли проникнути в приміщення, в роздягалку до своїх футболістів, хотіли з ними робити розборки. Але на щастя, що Національна гвардія, наша поліція не дала їм такої можливості. Було кинуто каменем, пошкоджене лобове скло автобуса. Ну, ми знаємо, що було потім ще й продовження, коли автобус був під Львовом. Зупинили їхні вболівальники, зупинили цей автобус під Львовом, що команда, ті, які сиділи в автобусі, мусили викликати спецпризначенців, щоб їх розблокували, щоб їх випустили, ці вболівальники так звані. Тобто це, мені здається, що це неадекватні люди, просто неадекватні люди. Вони не розуміють, що це є спорт. Що тут всяке трапляється. Бувають негаразди, бувають матчі погані, ну все буває. Але це не є підтримка команди таким чином. Вони навпаки більше шкодять тій команді, ніж вони їй допомагають. Ну, але загалом, пане Василю, на якомусь певному рівні вболівальники, так звані фан-клуби, ультрас, мають будь-яку співпрацю з футбольним клубом, який вони підтримують. Так? Тому десь і на рівні керівництва клубу, мабуть, це проблема їхня. Ми не будемо говорити про це, тому що наша справа в цій ситуації була перемогти, що ми зробили. Так? Але загалом, щоб уникнути таких ситуацій на майбутнє, які от дії повинні бути Федерації футболу України, на вашу думку? Ну, Федерація футболу України, ну, нема такого, знаєте, одного рецепту, який би діяв на всіх. Тобто, є же ультраси, і Київська Динамо, і
чорноморця, і металіста, і всіх. Ну, ми ж знаємо, що коли починалися події, пов'язані з АТО і так далі, що харківські болівальники, харківські ультрас, що зробили, щоб зберегти цілісність нашої держави. Оце я розумію, що це є позитивний приклад. А оце, що витворяє Львівські Карпати, вони, напевно, одні з найгірших в Україні. Своєю поведінкою маю на увазі. Федерація футболу, які можуть дати пораду? Я не знаю навіть, як ж це робити. Це, якщо такі от на наступні, це треба, напевно, якусь сітку варити. Це треба огороджувати певний шматок чи певні сектора на стадіоні, щоб як клітку заганяти таких людей. Бо інакше я не бачу виходу, тому що скільки би не було поліції, скільки би не було Нацгвардії, все рівно вони, це буде. Ми ж бачили, як вони відривали куски тої мармурової плитки і кидали в поліцейських, розбиваючи їм голови, кидаючи ті петарди, які пошкодили, там і ногу розірвало поліцейському, я знаю, і руку переламало від тої вибухової хвилі. Це ж не є нормальні люди. Це неадекватні люди, чесно. Загалом, які ще пошкодження з майна стадіону «Рух»? Ну, вони там трохи на тому секторі там порозбивали все, що могли, тобто в туалетних кімнатах і так далі. Ну, повідривали ті плитки, ну, трошки шкоди нанес. Угу. Ну, але таке, ну, що ми зробили? Ми ж не могли туди нічого. Ви самі бачили, що поліція, коли вони вискочили вже всі в ігрову зону після закінчення матчу, що все-таки поліція їх витиснула назад туди, загнали назад той сектор. І тримали до тих пір, поки не покинуть наші вболівальники. Повертаючись до нашої команди, пане Василю, чи обіцяли керівництво команди, взагалі, можливо, влада, преміальні за перемогу цього матчу? Так, я можу сказати це відверто, так, що були призначені преміальні за цей матч. Для стимулювання? Так, звичайно, для стимулювання. Ну, хлопці мусять бути з чимось заінтересовані, крім того, що власні амбіції, ну, матеріальні, вони ж також відіграють немалу роль. Тим більше ми знаємо, що зарплати у наших футболістів невеликі. Угу. Тому стимул мусить бути якийсь, щоб хлопці могли заробити достойно на сім'ю, на дітей, бо в більшості з них є діти. За свою ж працю? Так, за свою працю, за свою нелегку працю. Бо це ми бачимо, коли гра, це ми бачимо вершину. Але ж вони кожен день працюють. Вони кожен день працюють, щоб вдосконалювати і тактично, і технічно, і як хочете. Скажіть, будь ласка, чи допоможе, власне, цей результат з Карпатами краще і впевненіше себе почувати з боротьби з величезським агробізнесом за першу сходинку у другій лізі чемпіонату України? Ну, я думаю, що він би мав надати хлопцям і наснаги, і впевненості в своїх силах, а з другої сторони, просто суперники будуть відноситися до нас вже зовсім по-іншому. Тому що результат є результат, бо всі ж, напевно, знають і читають, тобто і склади команд, і все, що ми грали з основним складом Карпат. Ми ж не грали ні з дублем, ні Ю-19, як є зараз Карпат. Ми грали з основним складом, ми їх обіграли. І ще останнє запитання. Скажіть, будь ласка, скільки квитків було продано на матч? На матч було всього виготовлено 10 тисяч квитків. Ми продали 8,5 тисяч квитків. Кошти від продажу? Ну, вони йдуть на діяльність клубу. Тільки на діяльність клубу. Так написано в нас в статуті, тобто, що вони всі йдуть на діяльність клубу. Залишається вам подякувати за розмову. Теж привітати з перемогою. Дякую. Так, і побажати легкого суперника в наступній стадії, щоб глядачі з Івано-Франківська, з Прикарпаття мали можливість ще раз прийти на стадіон і підтримати рідну команду. Ми ж передаємо естафету інформаційній програмі «Вісті», після якої у студії моя колега Оксана Гуменяк спілкуватиметься з депутатом обласної ради на тему реформи патрульної поліції. В 19:10 традиційно прямий ефір з міським головою Івано-Франківська Русланом Марцінківим. Побачимося. До побачення.